Буття, глава 19. І прибули обидва ангели до Содому надвечір, а Лот сидів у брамі Содомській, і побачив Лот, і встав їм назустріч, і вклонився обличчям до землі, та й промовив: «Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба, і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете, і підете на дорогу свою». А вони відказали: «Ні, бо будемо ми ночувати на вулиці». А він сильно на них налягав. І вони до нього з дороги зійшли, і війшли додому його, і вчинив він для них прийняття, і напік прісного, і їли вони. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди Содома, від малого аж до старого, увесь народ, звідусюди оточили той дім. І вони закричали до Лота, і сказали йому: «Де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати». І Лот вийшов до входу до них, а двері замкнув за собою, і сказав: «Браття мої, не чиніть лихого. Ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали. Нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам осім не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого». А вони закричали: «Іди собі геть!» І сказали: «Цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподіємо, ніж їм». І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Тоді вистромили свою руку ті мужі і впровадили Лота до себе додому, а двері замкнули. А людей, що при вході додому зібрались, вони вдарили сліпотою від малого аж до великого. І ті попомучилися, шукаючи входу, і сказали ті мужі до Лота: «Ще хто в тебе тут? Зятів і синів своїх, і дочок своїх, і все, що в місті твоє, виведи з цього місця. Бо ми знищимо це місце, бо збільшився їхній крик перед Господом, і Господь послав нас, щоб знищити його». І вийшов Лот, і промовив до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав: «Уставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто». Але в очах зятів він здавався як жартун. А коли зійшла світова зірниця, то ангели принагляли Лота, говорячи: «Уставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста». А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся поза себе і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». А Лот їм відказав: «Ні ж бо, Господи, ось твій раб знайшов милість в очах твоїх, і ти побільшив свою милість, що зробив її зо мною, щоб зберегти при житті мою душу, але я не встигну сховатись на гору, щоб, бува, не спіткало мене зло, і я помру. Ось місто це близьке, щоб утекти туди, а воно маленьке. Нехай сховаюся я туди, чи ж воно не маленьке, і буду жити, душа моя». І відказав він до нього: «Ось я прихилив до твого прохання, щоб не зруйнувати місто, про яке ти казав. Швидко, сховайся туди, бо я не зможу нічого зробити, аж поки не прийдеш туди». Тому й назвав ім'я тому місту Цоар. Сонце зійшло над землею, а Лот прибув до Цоару. І Господь послав на Содом та Гомору дощ і сіркий огню від Господа з неба. І поруйнував ті міста, і всю околицю, і всіх мешканців міст, і рослинність землі. А жінка його Лотова озирнулася позад нього, і стала стовпом соляним. І став Авраам рано вранці, і подався до місця, де стояв був він перед лицем Господнім. І він подивився на Содом та Гомору, і на всю поверхню землі тієї околиці, і побачив: ось здіймається дим від землі, немов дим із вапнярки. І сталося, як нищив Бог міста тієї околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота зсередини руїни, коли руйнував ті міста, що сидів у них Лот. І піднявся Лот із Цоару, і осів на горі, і обидві дочки його з ним, бо боявся пробувати в Цоарі. І осів у печері, він та обидві дочки його. І промовила старша молодшій: «Наш батько старий, а чоловіка немає всім краї, щоб прийшов до нас, як звичайно, на цілій землі. Ходи, напіймо свого батька вином, і покладімося з ним, і оживимо нащадки від нашого батька». І ночі тієї вони напоїли вином свого батька. І прийшла старша, та й поклалася з батьком своїм. А він не знав, коли вона лягла і коли встала. І сталося другого дня, і старша сказала молодшій: «Ось, я минулої ночі поклалася була з своїм батьком. Напіймо його вином також ночі цієї, і прийди ти, покладися з ним, і оживимо нащадки від нашого батька». І також ночі тієї вони напоїли вином свого батька. І встала молодша, та й поклалася з ним. А він не знав, коли вона лягла й коли встала.
і завагітнили обидві Лотові дочки від батька свого. І вродила старша сина, і назвали ім'я йому Моав. Він батько Моавів аж до цього дня. А молодша вона вродила також, і назвала ймення йому Бенамі. Він батько синів Амону аж до цього дня.